Христе, чим ти займалася на канікулах? Ми з батьками мандрували Хмельниччиною. Там стільки цікавого! Наприклад. Ось, поглянь на фото кам'янець Подільської фортеці. Правда ж зачаровує? Ого, невже ця краса справді в Україні? Так, щороку тисячі туристів приїжджають у кам'янець Подільський. Тепер мрію якнайшвидше відвідати старовинне місто. Невдовзі я побачу на власні очі цю грандіозну фортецю. Поглянь на подані речення. Чи однакові в них присудки за будовою? Переглядай відео і дізнаєшся багато цікавого. Як ти вже здогадуєшся, у цьому відео поговоримо про присудок. Пригадай, присудок – це головний член речення, що виражає дію, стан, ознаку предмета діяча, тобто підмета, і відповідає на питання, що робить підмет, або що робиться, що відбувається з підметом, у якому стані підмет, яким є підмет, хто або що він є. За будовою розрізняємо простий і складений присудок. Простий присудок завжди дієслівний. Кам'янець-Подільський замок з'явився у другій половині XIV століття. Підмет – Кам'янець-Подільський замок. Що зробив? З'явився. Складений присудок буває двох типів – дієслівний та іменний. Наприклад, на думку деяких істориків, оборонна споруда могла існувати ще за часів Русі України. Підмет – споруда. Складений дієслівний присудок могла існувати. Фортеця є частиною Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець». Підмет – фортеця. Складений іменний присудок є частиною. Розгляньмо детальніше способи вираження простого присудка. Дієслово у формі дійсного, умовного чи наказового способів. Ми організовуємо екскурсію в Кам'янець-Подільську фортецю. Організовуємо – дійсний спосіб дієслова. Якщо б ти змогла, то поїхала б із нами. Змогла б – поїхала б – умовний спосіб. Нехай кожен відвідає цікаві історичні місця в Україні. Нехай відвідає – наказовий спосіб дієслова. Простий дієслівний присудок може бути вираженим дієсловом у складеній формі майбутнього часу. Його легко замінити одним словом. Учні нашого класу будуть їхати на екскурсію в Кам'янець-Подільський. Присудок «будуть їхати» можна замінити одним словом «їхатимуть». Нерідко простий дієслівний присудок виражений інфінітивом, тобто неозначеною формою дієслова. В Україні не знайти такої краси. Також простим є присудок, виражений фразеологізмом. Над зведенням оборонної споруди робітники працювали до сьомого поту. Зверни увагу. Підмет, виражений фразеологізмом, називаємо складеним. Працювати до сьомого поту – завдання тогочасних робітників. Підмет, фразеологізм – працювати до сьомого поту. Присудок – завдання. Натомість присудок фразеологізм вважаємо простим. Над зведенням оборонної споруди робітники працювали до сьомого поту. Потренуймося. У поданих реченнях визнач граматичну основу, укажи прості дієслівні присудки. Унікальний ландшафт зумовив структуру укріплень Кам'янця Подільського, до якої входять Старий замок, Новий замок, міські укріплення на півострові, оточеному каньйоном річки Смотрич, та замковий міст. Старий замок – серце твердині. Він збудований у формі неправильного чотирикутника. Його периметр оточують 11 башт – веж. Місто-фортецю тільки двічі брали в Лещата. 1393 року твердиню захопив литовський князь Вітовт, а 1672 року – турки. До 1793 року Кам'янець-Подільська фортеця була стратегічним королівським містом та центром польського воєводства. Перевір себе. Прості дієслівні присудки. Особові дієслова «зумовив», «входять»,
оточують, захопив. Фразеологізм – брали в лещата, тобто захоплювали. Спробуй ще. Це легендарне місце називають квіткою на камені. У фортеці проводять різноманітні фестивалі. Остання столиця, земля героїв, терра героїка та фестиваль повітряних куль. Кам'янець Подільський повсякчас будуть відвідувати тисячі туристів, щоб відчути неймовірну середньовічну атмосферу. Перевір, чи в тебе так само все вдалося. Прості дієслівні присудки. Особові дієслова називають, проводять. Складена форма дієслова майбутнього часу будуть відвідувати та інфінітив відчути. Гарна робота! А тепер ще раз поглянь на речення з діалогу підлітків. Чи однакові присудки за будовою? Обидва присудки є простими дієслівними. Приїжджають. Дієслово дійсного способу. Побачив на власні очі, хоч і виражено кількома словами. Однак сполука є фразеологізмом, який також виступає простим присудком. Не втомлюся відкривати для себе щоразу щось нове. Для цього подорожуй неймовірною Україною та учись із Пістація. Запам'ятай! За будовою розрізняємо простий і складений присудок. Простий присудок завжди дієслівний. Складений буває двох типів – дієслівний та іменний. Простий дієслівний присудок може бути виражений дієсловом у формі дійсного, умовного чи наказового способів, дієсловом у складеній формі майбутнього часу, інфінітивом, фразеологізмом. Сподобалося відео? Став уподобайки, пиши коментарі, поширюй серед друзів, бо з нами дуже цікаво вчити українську.